промацуванні молочної залози жінка інколи виявляє одну, інколи кілька ущільнень у грудях. Це викликає, звісно, занепокоєння. Адже виникають питання щодо характеру і подальшого розвитку події, що ж буде, уява малює страшні картини. Доброякісні утворення в залозах – розмова нашої сьогодні, тема нашої сьогоднішньої розмови. Ми запрошуємо до розмови лікаря-онкохірурга-мамолога Інну Станкевич. Доброго ранку! Доброго ранку всім! Як часто на сьогоднішній день діагностують у жінок доброякісні пухлини? По різним статистичним даним, це є від 50 до 80% всіх жінок, які обстежуються. Це ми говоримо про тих жінок, які обстежуються. І величезний процент на Україні, я говорю про нашу Житомирську область, тих людей, які взагалі ніколи не приходять на обстеження. Це неправильно. Це ваше здоров'я. Задумайтесь про нього. Краще обстежтесь. Ви будете знати, що робити, як робити, ви будете знати, куди рухатись далі. А які є види доброякісних утворень? І як їх, яка їх симптоматика? Ну, з вашого дозволу, я не буду говорити про всі види, тому що це досить велика тема, і ми її затрагувати просто не будемо. Це є група цілих захворювань дисгормональних, і вони через те називаються дисгормональні захворювання, тому що основна причина їх виникнення – це є гормональний збій. Він може бути абсолютно різного характеру, і в кожної жінки він свій. Я не бачила за весь свій період працювання, я вже 10 років працюю в мамологічному відділенні, ні однієї жінки, в якої було б співпадіння їхніх, скажімо, симптомів, можуть бути, а от виникнення – абсолютно ні. Причини зовсім у кожної різні. А що має викликати занепокоєння? Частіше всього звертаються з болем. Болить грудь. Знову ж таки, причини різні, але це основна причина, коли жінка приходить і каже, я вже не можу, мене настільки болить, що я не можу ні білизну носити, ні спати, ні ходити. Це, напевно, вже такий, знаєте, симптом, який заставляє жінку піднятись і піти до лікаря. Часто жінки виявляють виділення з молочних залоз. Це теж один з симптомів, який має насторожити і заставити жінку піднятися, піти до лікаря. Наявність ущільнень, наявність деформації молочних залоз, зміна кольору, зміна самої структури молочної залози. Інколи вона просто стає щільною. І жінка відмічає, що одна грудь, яка була така і лишилася, друга стає зовсім інша по щільності. Ну, зазвичай жінка, коли відзначає такі симптоми, зразу виникає таке, що це злоякісне, так? Так. Але я так розумію, все-таки не варто наперед хвилюватися, треба проконсультуватися з лікарем. Але все ж таки, чим відрізняються доброякісні пухлини від злоякісних? Чи можна зрозуміти, що все-таки пухлина і утворення доброякісне? Без обстежень? Чи це... Ні, практично неможливо. Дуже рідко ми бачимо візуально і бачимо, так, тут онкологія. Коли приходить жінка і каже, я вже знаю, що у мене є захворювання, яке я виявила випадково, чи, можливо, лікар виявив, зазвичай це вже виявляється в онкодиспансері. Ми бачимо, ми знаємо, як обстежити, ми бачимо морфологічний діагноз, тоді ми можемо говорити про онкопатологію. З вашого досвіду, на якій стадії виявляється зазвичай, зокрема у нас на Житомирщині, яка тенденція? Ми зараз переходимо так плавно з доброякісних в злоякісні захворювання. Давайте ми не будемо спішити, тому що це ще буде одна тема. Тоді ми інше запитання поставлю по-іншому. Чи може доброякісна пухлина перетворитися у злоякісну? Так, може. Це є не такий великий процент, але він є. Дивлячись, яка причина виникнення, де, в якому місці і наскільки жінка довго ходила з тією пухлиною, також грає велику роль. Ми можемо говорити про психоемоційний стан, можна говорити про дуже велику кількість тих факторів, які можуть спонукати до виникнення переродження доброякісної в злоякісну. Тобто зволікати не потрібно? В будь-якому випадку. Якщо ви щось в себе знайшли, в будь-якому випадку буде ефективнішим лікування, так? А яке може бути взагалі лікування, якщо виявлена доброякісна пухлина, там утворення, зазвичай яке? Дякую, гарне запитання, тому що зазвичай приходять і в людей відразу феєрверк в голові, тому що все страшно, і люди бояться взагалі лікування. Для них це відразу радикальні методи, тим більше інтернет зараз наш допомагає цьому. Ні, перш за все це йде консервативне лікування. Лікар дивиться. Лікар-мамолог дивиться і говорить, який потрібно пройти курс лікування, чи потрібно це лікування пройти, які дообстеження, можливо, які фахівці ще мають подивитися і зробити свій висновок, свої якісь додаткові внести корективи в лікуванні. Повірте,
Ну, напевно, відсотків 80 – це є, якщо взяти з усієї патології доброякісної молочних залоз, 80% – це ця патологія, яка лікується навіть не мамологом, а гінекологом, ендокринологом, гастроентерологом, невропатологом. Це говорить про комплексні проблеми, так? Так. Але перш за все прийшли, обстежились, лікар сказав, що робимо далі, зняв отей переляк, який є в нас у всіх абсолютно, я така сама жінка і теж лякаюсь, чесно слово. І тоді можна рухатись далі, тоді вже немає того стресу, ми можемо далі щось робити. Коли призначається оперативне лікування? Коли є вузлові форми, коли є фіброаденоми великих розмірів, це більше 1,5-2 см, вузлові форми або дифузні форми, які не піддаються практично лікуванню. Ми бачимо, що там йде виражена проліферація, тобто розвиток клітин настільки швидкий, ми нічого не можемо зробити. Тоді це є таким передвісником того, що треба забирати цю пухлину, це буде мінімальна шкода для організму. А ваші рекомендації, будь ласка, жінкам, а взагалі, як може бути профілактика цих захворювань? Я так люблю профілактику. Дякую, питання дуже гарне, чесне слово. Тому що, коли приходить здорова жінка просто на огляд, це, напевно, для мене саме велике таке свято. Ми поговорили, я подивилась, чудово все відправляю людей. Профілактика. Перш за все, це, напевно, наш психоемоційний стан. Як ми себе ведемо, як ми відносимось до життя, як ми відносимось до себе. Жінка, яка спокійна, врівноважена, в якої немає стресів, в якої немає отого всього, що нас навколо, вона на 50% себе охороняє від всяких захворювань. І по гінекології, і по молочних залозах. Це є правильне харчування. Як би ми до того не відносили, знову ж таки, це є правильно. Пиття води. Колись було доказано не нашими вченими, це були австралійські вчені, які провели досить велике дослідження. Жінка, яка п'є 1,5-2 літра води в день, себе захищає від виникнення онкопатології на 50%. Це досить великий процент. Це фізичне навантаження. Але то не те фізичне навантаження, яке мені розповідають часто, що на городі, вдома, на кухні. Це не те. Повірте мені, мої хороші, це зовсім не те. Інколи треба виділити оту годину і провести час для себе, коханої. Це є йога, пілатес, плавання, це є біг, це просто провести свій час з дітьми, з чоловіком на вулиці. Просто позаймайтесь фізкультурою, банальною. Дякую за цікаву розмову, за цінні поради. Нашим глядачам нагадаємо, що гостею ефіру була лікар-онкохірург-мамолог Інна Станкевич. Ми ж продовжуємо. Всього найкращого вам.